Вітати у цій студії Віталія Крутякова, ведучого шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Як завжди, ми у п'ятницю у цій порі розмовляємо про те, що вчора відбувалося в ефірі. Вчора було гаряче, вчора було гамерно, як навіть сказав у студії, незважаючи на те, що немає аудиторії і не так багато гостей, як можна запрошувати зазвичай у студію. Добрий ранок. Доброго ранку усім слухачам радіо «Вголос». Вчора насправді був особливий ефір, і якби не та історія і ситуація, в якій ми зараз мешкаємо, він би вчора був навіть святковим, тому що вчора був рівно один рік з часу того, як виходить проект «Говорить Великий Львів». Я вас вітаю. Так, і насправді не так ми, я з того і почав вчорашню програму, не так ми сподівалися відсвяткувати нашу річницю, ми думали запросити наших найтоповіших гостей, згадати найкращі моменти проекту «Говорить Великий Львів» за рік. Як мінялась Україна, зрештою, і в тому числі драматично мінялася Україна за ці часи. Ну, але ми розуміємо, що зараз ситуація не до святкувань, тому рухаємося далі. Всі ми, усі телевізійники України також вчаться жити по-іншому. Тому що тут такі умови. І відсутність глядачів та соціальна дистанція між нашими гостями – це те, що ми мусимо дотримуватися і мусимо дотримуватися, зокрема, зменшена кількість операторів, тому що ну, не можемо ми собі дозволити, як раніше, 7 операторів у студії. У нас 7-8 операторів лише працювала студія, а було 8 гостей, 2 ведучих. Тобто зараз ми все підганяємо до того, аби в одному просторі закритому було не більше 10 людей. Оптимізація процесів – це точно називається. Вчора, звичайно, була і важлива тема, яку почали обговорювати – це ринок землі. Тема, яка викликає дуже багато дискусій, тема, в якій ще дуже багато не розібралися. Ви намагалися розібратися зі своїми гостями саме вчора під час ефіру. Ну, власне, давайте почнемо слухати інтерв'ю з приводу ринку землі. У нас вчора включався лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. І давайте послухаємо його думку, адже розуміємо, що «Свобода», розуміємо і знаємо, так, доволі категорично проти налаштована відкриття ринку землі. Оці всі залякування, що нібито Міжнародний валютний фонд нам не дасть кредитів і буде оголошений дефолт, це величезна маніпуляція. Коли позичає Міжнародний валютний фонд, я ще раз хочу наголосити, це не є просто так, вони гроші дають Україні. Вони позичають гроші, і нам доведеться ті гроші рано чи пізно віддавати. А що таке є дефолт? Дефолт – це є фактично стан в кредитних відносинах, який стає, коли позичальник не може повернути те, що він позичив. І зрозуміло, є абсолютно смішно, коли ми, розуміючи, що нас лякають нібито дефолтом, а ми ще позичаємо Міжнародного валютного фонду. Тобто, рано чи пізно доведеться все-таки віддавати. Ось така позиція Олега Тягнибока. Справді, от ця вся історія, якщо говорити про Міжнародний валютний фонд, вона справді має місце бути. З одного боку, ми ризикуємо отримати дефолт, а з іншого боку, ми ж просимо справді гроші для того, аби повертати попередні борги Міжнародного валютного фонду. Складна дуже історія, не будемо зараз в неї заглиблюватися, це насправді тема цілої програми. Якщо повертатись до ринку землі, то у нас вчора були і депутати від Європейської солідарності, і, власне, от з ними було цікаво про це поговорити, тому що Європейська солідарність у парламенті несподівано голосувала за відкриття ринку землі разом з партією «Слуга народу» та разом з партією «Голос». Вони це потім аргументували і наводили свої власне аргументи. Так? Хоча ми розуміємо, що Європейська солідарність та «Слуга народу» – це ті два опонента, які між собою воюють, і взагалі все протистояння на попередніх президентських виборах було базовано на протистоянні Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Давайте слухати пана Княжицького, що він пояснює з приводу того, чому ринок землі треба відкривати і чому за це голосувала Європейська солідарність. Європейська солідарність послідовно виступає за ринок землі, але за європейською моделлю. Я абсолютно переконаний, що ми зробили відповідальний патріотичний крок, який не несе жодної загрози. Ми зламали плани «Слуг народу» розпродати землю іноземцям і олігархам. Ми зламали плани олігархів завалити українську економіку і плани окупанта знищити Україну. Тут насправді досить цікаво, тому що навіть у вас у дискусії люди, які дуже часто між собою навіть знаходять спільні знаменники, я говорю про «Свободу» і про Європейську солідарність, мали про що подискутувати. І це добре. Насправді дуже добре, коли в нашій студії є дискусія, тому що мені здається, що саме в дискусійних моментах наші спікери розкриваються як найкраще та наводять як найкращі аргументи.
Тому що, знаєте, коли всі говорять в один бік і всі думають однаково, то, знаєте, якось і не цікаво, я думаю, тим самим спікерам. Ну, просто повторюватися, тому що перший, другий вже сказали цю думку, а в третього спікера така сама думка. Навіщо її говорити? От у нас вчора, власне, така була такий пінг-понг між «Свободою» та «Європейською солідарністю», але конструктивний відбувався, тому ми послухали Тягнебока, послухали Княжицького. Давайте послухаємо Руслана Кошулинського, який, знову ж таки, не підтримує відкриття ринку землі, навіть в цьому вигляді, в якому це відбулося цього тижня. Слухаємо, Кошулинський. Повністю на під свій захист Єрмака взяв Зеленський. Зеленський своє найближче оточення здавати не буде. І це є показово. Він буде з їх триматися. Поки що рейтинг в них є. Вони вийдуть з ситуації до перевиборів далеко. Парламент вони контролюють. Закону про імпічмент немає. Я говорю фактаж, як вони мислять, якими категоріями. Найкоротша пам'ять – народна пам'ять. Люди забудуть це все, перемелиться. Вони закликають наперед загляну. Так, не тільки про ринок землі. Ми вчора спілкувалися, і якраз Руслан Кошулинський нас перевів до іншої важливої теми. Це плівки Єрмака, так звані плівки Єрмака чи плівки Гео Лероса. Це Гео Лерос – це депутат від «Слуги народу», який оприлюднив плівки, на яких людина, яка максимально схожа, і це вже всі визнають, на брата пана Єрмака, який є головою Офісу Президента України, пропонує домовлятися за різні посади. Насправді немає факту, що ті люди, про яких вони говорили на цих плівках, потім ці посади отримали, але ж ми пам'ятаємо обіцянки президента Зеленського, що в нього буде зовсім інша політика, що першим, одним з перших, що він викорінить з української політики, це оця практика повсякчасних договірняків. І ось маємо, що такі речі відбуваються. Так, у нас нема жодного факту, що ці речі відбуваються, знаєте, під покровительством президента Зеленського. Нема жодного факту, що він про це знає, і навіть справді десь, можливо, і віриться, що він про це не знає, але навколо нього відбуваються різні цікаві історії, і, бачите, нема прямої реакції президента на плівки Єрмака. Нема відсторонення Єрмака, не звільнення. Просто відсторонення. Абсолютно ніякої. Знову ж таки, можливо, тут і добре, тому що знову зараз грати у ці політичні ігри і не час, тому що всі знаємо, чим зараз кожен українець живе. Так, і от ми, власне, про це поговорили, тому що ми ж розуміємо, що оцієї монобільшості, оцього такого величезного моноліту, яким заходила «Слуга народу» і президент Зеленський в українську владу, за там буквально 8-9 місяців не стає. Потрошку партія «Слуга народу» у парламенті розтягується в різні боки, так? Кабінет міністрів часто міняється, і навіть в цьому кабінеті міністрів є люди, які ще там рік тому активно підтримували Порошенка. От, наприклад, якщо брати про говорити про львів'ян, ми зараз послухаємо Микиту Потраєва, але перед тим я хочу дещо сказати. От бачите, навіть зараз міністром освіти в уряді Дениса Шмигаля, якого призначив президент Зеленським, є пані Любомира Манзі, яка раніше очолювала відділ освіти у Львівській облдержадміністрації. Нам, звісно ж, приємно, що ця людина отримала таку посаду, але ми розуміємо, що вона очолювала цей відділ в команді Олега Синютки, який зараз є в команді Порошенка. Тобто ми розуміємо, що президент Зеленський і його команда десь вимушено йдуть на те, аби залучати кадри з різних політичних сил, тому що не так сталося, своїх нема, вони про це постійно говорять, вони не є досвідченими політиками, у них нема величезно вибудованої структури. Це вирішує все-таки. Так, досвід, кадри все вирішують. Ви ж розумієте, що державний апарат – це величезна структура, і просто плюс-мінус розуміти, як вона має працювати, цього мало. Треба знайти людей, які будуть операційно на кожній ланці виконувати ті чи інші функції. Але ми давайте поговоримо зараз і послухаємо Микиту Потураєва. Це депутат від «Слуги народу». Він завжди охоче включається до нашого ефіру. І за що ми йому вдячні? Це за відвертість. Він чесно визнає, що на багатьох голосуваннях у його однопартійців, «Слуги народу», є різні інтереси. Хтось голосує за ринок землі, хтось не голосує. Хтось голосує за антиколомойські так звані закони, а хтось знаходиться ближче до олігарха і не голосує за них. Ну, давайте послухаємо, яка позиція є партії «Слуга народу» в викладі пана Микити Потураєва. Тому що ми розуміємо, що позиції партії «Слуга народу» може бути багато. Треба, щоб було проведено абсолютно об'єктивне слідство. Друга позиція – це те, що якщо будуть виявлені дійсно якісь факти корупційних дій, то на це буде максимально жорстка реакція, і такі мають бути
покарані згідно з всієї суворості закону. І те, що має бути забезпечена абсолютно незалежність і не може бути ніякого впливу на свідків, на джерела. Знаєте, якщо все так станеться, як говорить пан Микита Потураєв, то ми справді будемо мати якусь там частинку обіцяної нової влади, так, нової моделі управління держави, де не, знаєте, кожен один одного прикриває, а де якщо хтось провинився, то він, власне, отримує за це якусь сатисфакцію, так, до свого вчинку, відповідно до цього вчинку. Тому чекаємо. Насправді чекаємо, є багато питань. Так от я, наприклад, говорив, що ми не говоримо про звільнення зараз Єрмака, ми говоримо про тимчасове відсторонення на час розслідування. Але ми розуміємо, в якій державі, в яких умовах ми зараз живемо. Чи може собі президент в умовах коронавірусу, пандемії COVID-19, дозволити відсторонити свою праву руку? Питання. І мені здається, що швидше, що ні. Але загалом, якщо от підсумовуючи політичний такий суто політичний блок нашої програми, в нас був чинний народний депутат Тарас Батенко, і він дуже чітко висловився, що зараз у влади є велика криза. От, власне, криза цих взаємодій, криза кадрів, все туди входить. Криза комунікації один з одним, тому що всередині команди вже з'являється дуже багато векторів, які є несумісними і рухаються в різні боки. Та економічна криза, в якому поступово ходимо, теж в цьому, звичайно, не останню роль відіграє. Давайте послухаємо Батенка. У нас криза влади в цілому. Я вважаю, що ця криза влади може закінчитися черговими відставками, не будемо загадувати, якими, і нам не важно, якими, але в даному випадку я вважаю, що уряд в цьому відношенні дуже уязвимий на те, що він теж може послідувати цією політикою, якою закінчив уряд Гончарука, і невдовзі його доведеться знову міняти. Справді, знаєте, ми живемо зараз в унікальний час. Як багато істориків кажуть, що саме наше покоління, а надто покоління людей, яким зараз приблизно десь там орієнтовно 40 років, 45, вони взагалі пережили і перебудову в радянські часи, потім розвал Радянського Союзу, всі кризи 90-х люди пережили, всі дефолти, всі сидіння без світла. Знаєте, ми зараз... Я сьогодні, дві революції. Дві революції, і зараз COVID-19, просто якесь неймовірне покоління. Можливо, вже після того, коли ми це переживемо, всі ці люди отримують якусь винагороду, тому що справді покоління, яке має багато речей. Я, до речі, про 90-ті сьогодні, це така буде відхід в інший бік, і ми потихеньку також вже будемо переходити до теми COVID-19. Зараз дуже багато людей переживають, а як це сидіти в хаті, а як це сидіти в карантині, а як не вийти на вулицю без зайвої потреби. Це ж нудно, це не цікаво. Друзі, от, а ви згадайте, або не згадайте, а поцікавте своїх батьків, як в 90-х люди по вечорам без світла сиділи. Без інтернету, без світла, без телевізора, без нічого. В районі нема світла. Були карти, і були кросворди. Там очі можна було зіпсувати зі свічкою. Я насправді там не був там дуже дорослого віку. Там я в ці часи пам'ятаю відключення світла. Це мені там, мовно, 10-12 років було. Ну, от насправді це було набагато складніше. Зараз у вас є інтернет. Якщо ви маєте справді можливість вдома сидіти, ви можете працювати дистанційно. Про що не могли мріяти люди в 90-х роках. Ви можете заробляти гроші дистанційно, ви можете безперервно дивитися різноманітні фільми та серіали. Тобто, ну знаєте, все пізнається в порівнянні. З одного боку, якщо порівнювати з попереднім таким життям, коли всі переміщалися, сиділи в кафе, в кав'ярнях, зранку до ночі спілкувалися, це одне. Але якщо згадати, як жили в 90-х люди, я ж не кажу, що це має повернутися, але просто якщо порівнювати, це такий, знаєте, короткий мотиваційний момент, що сидіть вдома. Ну і правильно. І в ліси тепер, до речі, від завтра теж їздити на пікніки не варто, бо будуть адміністративні стягнення спорудників. Єдине, що ще один момент. Єдине, що насправді зараз треба дуже відповідально ставитися і, знаєте, не включати оцю нашу вигадку, та вигадливість і, знаєте, мобільність розуму, коли до вас будуть підходити правоохоронці, тому що їм також непросто, їх мало, їх не вистачає для того, аби от так всіх повиганяти з усіх парків. Знаєте, ми ж будемо казати, а це не парк, а от тут я стою 2 метри, це не парк, це лісосмуга, а я був в масці, а де фотографія, що я був без маски, чи там, ну давайте не будемо
в це бавитися, тому що, повірте, ті люди, які мають за цим слідкувати, вони також переживають за своє здоров'я, вони також мають свої сім'ї, вони також, ну, такі самі люди, як і ви. Вони так на роботі, зрештою. Так, і вони не можуть, ну, вони мають виходити на роботу і цілими днями спілкуватися з людьми, ризикувати, знову ж таки, своїм здоров'ям, на відміну від вас, якщо ви маєте можливість там за допомогою скайпу чи зуму проводити конференції та робочі наради. Є ситуація, вчора в нас були представники Тернопільщини, є ситуація доволі складна у цьому регіоні, вже понад 100 захворілих, і містечко там палає містечко Монастиринсько, так, бо багато медіа його називають як Монастирськ, та, але насправді він Монастиринськ, і ми вчора спілкувалися в тому числі із мером цього міста. В нього там складно, в нього хворіють лікарі, в нього закриваються магазини, навіть ті, які мають працювати, тому що певна паніка. Але найгірше в цій всій історії, що і цей власне мер підхопив COVID-19. Він, пан Старох. Так, пан Старох, він має в умовах своєї хвороби, він не мов, він, ну, в нього вона, ну, судячи з його вигляду, вона протікає не в такому складному форматі, в якому могла би бути, але ви ж розумієте, він не може кинути свою роботу, так? Він з хати, лікуючись, керує, насправді, знаєте, я не знаю взагалі про там історію цього мера, яким він був раніше, що про нього думають в його містечку, так? Можливо, в нього справді там є якесь інше минуле, але в цій історії він для мене позитивний герой, тому що він продовжує бути на чолі цієї боротьби. Давайте його послухаємо. Монастирську ситуація непроста, враховуючи кількість захворюваних і враховуючи те, що значна кількість медиків перебуває зараз на ізоляції, на карантині. От. Що стосується шевелів, тут є дві правди. Перша правда, дійсно те, що в цей момент не потрібно, саме на цей момент, для даної кількості хворих, такої кількості апаратів. З другого боку, ми всі розуміємо, що при зростанні кількості захворювань їх може не вистачити. Всього в нашій лікарні знаходиться 19 хворих та 8 в тернопільській лікарні. Решта хворих переносить хворобу в легкій формі вдома на ізоляції. Лікарня нині готова до обслуговування шпиталізованих. Ну, ось така ситуація. Насправді тримаємо кулаки за всю нашу державу, тому що жодне містечко чи велике місто України не застраховано від таких подій, що відбувається в Монастиринську. І знаєте, це ж невеличке містечко, так? Там простіше локалізувати, а не дай Боже, це спалахне в великому місті і все. Будемо блокувати райони один від одного, та тому будьмо пильні, тому що справді ситуація непроста. Ну, зараз і у соцмережах шириться оце порівняння розвитку українського коронавірусу в Україні з коронавірусом в Іспанії. Тому хтось називає це логічним порівнянням, хтось нелогічним, тому що різні імунітети і різний ступінь поширення. Але ми ж то дійсно реально не знаємо, скільки людей інфіковано, тому що тестів все-таки не так багато. Ну, насправді там до цих порівнянь є також питання, тому що вони їх постійно підганяють. Так? І в Іспанії був ривок серйозний після 600 захворілих одразу на 1200. В нас все-таки зберігається неприємна, але плюс-мінус стабільна тенденція від 100 до 200 людей, але у яких виявили коронавірус. Ми ж розуміємо, що у нас держава, в принципі, може за день, наскільки відомо, робити 2300 ПЛР-тестів точних. Лише. Тобто ми, ну, в будь-якому разі, знаєте, коли ми читаємо, що в Італії в день виявляють по 5 тисяч, то ми би, навіть якби в нас, не дай Боже, навіть якби в нас це була історія, то ми би не могли сказати, що ми за день виявили 5 тисяч, тому що, ну, це нереально. Знаєте, що ще важливо, у нас вчора відбулася така невеличка також по коронавірусу суперечка. Був у нас Олег Синютка, колишній голова Львівської облдержадміністрації, зараз народний депутат від Європейської солідарності, та також у нас на прямому зв'язку був голова Тернопільщини, який, ну, як і всі зараз чиновники, нарікає, що не все встигають робити, тому що державний апарат, пересування коштів, держказначейство, це все дуже непросто. І от Олег Синютка якраз, ну, скажімо так, з свого досвіду минулої роботи давав поради, як треба швидко діяти голові Тернопільщини. Давайте послухаємо. Ви прекрасно знаєте механізм роботи державної машини, що за один день прийняти рішення, на це потрібен час. Потрібен достатньо тиждень-два часу, щоб відповідні субвенції спустити з державного бюджету на районні, на місцеві бюджети. Я правильно про це говорю? Правильно? Пане голово, неправильно ви говорите, бо я як людина, яка має досвід
і випробування вашої посади, хочу вам сказати, що достатньо одного дня, щоб зробити казначейський розпис, другого дня для розгильдяйства, для того, щоб його затвердити, і третього дня, щоб перерахувати кошти. Ну, ось така ситуація. Насправді всі знають, хто працював з Олегом Синюткою тут у Львівській облдержадміністрації, що якраз от це... Чіткість роботи і вимогливість Олега Михайловича була на найвищому рівні завжди, тому, знаєте, я думаю, що голові Тернопільської обласної державної адміністрації, який там буквально днів 7, здається, тому обміняв цю посаду, треба дослуховуватися. І так вже завершуючи цю історію, в нас вчора в студії була Оксана Юринець, знаєте, ми часто це чуємо з вуст різних політиків, мерів різних міст, але ми мусимо... Це повторювати і повторювати. Зараз є можливість не допустити того, що відбувається в Італії чи в Іспанії. І поки що, на жаль, людство не вигадало нічого цікавішого, ніж карантин. І от Оксана Юринець, власне, закликала людей ставитись відповідально до свого здоров'я та здоров'я тих, з ким люди спілкуються. В свою чергу, кожен, хто може, захищає себе, свою сім'ю і не робить тих зайвих шастань по Львову і біля себе, і не робить тих променадів, знаєте, за котуванням цін на базарі, а намагається зробити все, усвідомити, що це вся наша спільна відповідальність. Там немає градації ані соціального статусу, бідний ти чи багатий, воно може досягнути кожного. І сьогодні тільки свідомість і культура може допомагати нам вистояти цей етап. Знаєте, своєрідний такий підклад, оптимістичний, тому що Оксана Юринець – це завжди це людина, яка зробила себе сама, це людина, яка пішла в політику і намагається тримати цього курсу усе своє життя, за що їй окремий респект. І от вона зараз за позитив. Так, і маємо думати про майбутнє, тому що цей карантин рано чи пізно закінчиться, але грип не закінчиться. Різного роду грипи, сарси, мерси і COVID-19, можливо, будь-якісь інші ковіди або інші штами. Маємо думати про своє здоров'я, маємо думати про те, як захищати своє здоров'я. Знаєте, я таку недавно цікаву думку почув з вуст Біла Гейтса. Ще в 16-му році ця людина про це говорила, що ми вже створили армії, які захищають наші держави настільки, що Третя світова майже неможлива. Але фішка армії, що 95% армії світу не виконують своїх прямих обов'язків, вони ні з ким не воюють. Вони цілими роками готуються до війни, проводять навчання, тренуються і так далі. І враховуючи цю ситуацію, яка зараз, яка поставила на коліно весь світ, епідемія, яка поставила на коліно весь світ, мабуть, варто задуматися про модель роботи охорони здоров'я на армійський кшталт, коли у нас будуть резерви лікарів, коли у нас будуть навчання протиепідеміологічні, і коли прийде така біда, медицина зможе акумулюватися і спокійно протистояти. Бо зараз ми ж розуміємо, що він не такий смертельний, як COVID-19, як те, що в нас може просто не вистачити одночасно апаратів штучної вентиляції легень на всіх захворілих. Так, ми це розуміємо і сподіваємося, що це розуміють і ті, у кого є всі важелі впливу. І дякуємо. Віталій Крутяков був у студії Радіо Голос. Говорили ми про вчорашній ефір, підводили підсумку шоу «Говорить Великий Львів». Зустрінемося наступного тижня на телеканалі НТА о 19:15.